всі ви бачите, що нам загрожує. Нам усім. Усім, хто не уявляє свого життя без свободи. Всі ви бачите, наскільки вагомий внесок у захист нашої з вами спільноти робить Україна. Всі ви бачите, наскільки важливо те, що ми з вами реально об'єдналися у захисті після 24 лютого. Отже, завдяки цьому ви бачите і те, що Україна має стати повноправним членом ЄС і НАТО. Я закликаю вас підтримати наші заявки на членство в ЄС та Альянсі. Виїжджати із країни точно нікуди не треба, тому що вчора в інформаційному просторі просто таки був вибух, можна так сказати, щодо виїзду. Виїжджати нікуди не треба. Не буде у нас такого загального, сподіваємось, блекауту по всій країні. Так, можливі відключення, так, вони можливі не тільки на годину або дві, але вже пройдені етапи того, як ми це лагодимо. Ambulan ya Allah ya Rabbi. Eh saya jalan aja Pak. Hai timbang suara. Ah. Ai baba. Обстріли лунають і по об'єктам цивільної інфраструктури, вони навіть лунають по житловим будинкам. Центр міста також потерпав від обстрілів.